Тож ми продовжуємо програму Prime Analytics. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії політолог, кандидат політичних наук Олексій Якубін. Добрий та вечір, політтехнолог Дмитро Фіщенко. Добрий вечір. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Глава «Нафтогазу» обіцяє дешевий газ для українців. ДБР працює на Росію. Порошенко. В ОБСЄ розкритикували законопроект про дезінформацію. Зниження вартості газу для населення анонсував глава правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв під час виступу на форумі у Давосі. За його словами, європейці вже відчули переваги нового контракту «Нафтогазу» із російським «Газпромом». Невдовзі відчують і українці. Що ми бачимо зараз? Позитивне рішення конфліктної ситуації призвело до значного зниження ціни на газ. Це відчули багато споживачів у Європі, і ми сподіваємось, у найближчому майбутньому українські споживачі також отримають переваги від зниження ціни. Щоправда, до кінця опалювального сезону тарифи на газ для українців точно не зміняться. Ціна зафіксована на рівні 8 тисяч гривень за кубометр. Натомість особисто Олексій Коболєв вже відчув усі переваги своєї посади і не бачить проблем у розмірі його зарплатні та премії. Про це глава НАК «Нафтогазу» вже сказав у інтерв'ю «Радіо Свобода» у Давосі. Є дуже простий шлях її зменшення. Взяти 5 мільярдів доларів, які ми отримали від «Газпрому», і «Газпром» їх повернути назад. Сказати, в нас так багато заробляють у цьому, що ми їх повертаємо. І не буде ніяких питань. Ну, от, взагалі... Саме простий шлях, серйозно. Ви повертаєте 5 мільярдів, і нема питання бонусів. Нагадаю, 28 лютого Стокгольмський арбітраж задовольнив вимоги «Нафтогазу» про компенсацію російським «Газпромом» майже 5 мільярдів доларів за недопоставлені обсяги газу для транзиту, частину з яких Росія віддала блакитним паливом. Премія Андрія Коболєва за перемогу у цій справі склала майже 8 мільйонів доларів. Нашим глядачам, я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, остання фраза. 8 мільйонів доларів. Премія в Україні, яка позиціонується всіма рейтингами світовими, як одна з найбідніших країн в Європі і в світі. Яку навіть дуже часто ми можемо говорити, що є країною, знаєте, представниця глобального півдня, да, в розумінні бідних країн на глобальному півночі. Да? Тому що країни наші сусідки, вони є всі багатшими з точки зору пане доходів Олексій, я, на душу власне, населення. Власне, вам питання хотів дати. Яким чином можна донести простим нашим українцям, глядачам, потенційним виборцям, донести цю тезу, що це є пропорція, закономірність, коли, скажімо, 8-мільйонні премії Держимордом, перепрошую, і найбідніший народ в Європі. Ну, дивіться, це, на мою думку, є пряма залежність. Тому що, грубо кажучи, ми бачимо, що наш 1%, да, який керує країною, він керує країною, в першу чергу, формуючи правила для своєї вигоди. Тому що, наприклад, в контексті Коболєва, проблема є в тому, що з точки зору документів, я впевнений, що там дуже складно підкупатися. Да? Тобто вони сформували відповідним чином і внесли зміну законодавства щодо наглядової ради, яка визначає ці всі премії, контракти. Тобто з точки зору юридичного, нібито він і нічого... Вітренко і... погоджує Коболєву, Коболєв, да, Вітренко... Абсолютно вірно. Наглядова рада, яка отримує так само кошти, да, і переважна більшість знаходиться за межами нашої країни, її представники, вона погоджує всі ці речі. Але тут є фактор, який називається фактор соціальної справедливості. По суті, ми з вами розуміємо, що з точки зору юридичного, знаєте, якщо юридично не опирається на нюанси справедливості, то це юридично нікчемно. По суті. Тобто, на мою думку, ситуація з Коболєвим, вона є просто цілому показником того, що у нас у питаннях державних фінансів, винагороди ключових чиновників, керівників державних компаній є повний безлад. Якщо тут не навести лад, а це дуже помітно по заробіткам чиновників, наша країна і не стане багатшою, населення не стане більше доходів отримувати, тому що от всі ці люди, вони з'їдають навіть ті невеличкі мізерні кошти, які в цілому у нас наповнюють бюджет. Дякую вам, пане Дмитре. Ну, ми вже так вияснили, що там з точки зору політичного чи з точки зору економічного не підкопаєшся. Ні, з точки зору якраз політичного це абсолютно скандально. Ні, ну, морально, з точки морально, зору юридичного. З точки зору морального аспекту. Чи морально керівнику найбіднішої держави в Європі отримати 8 мільйонів доларів
премії? Не знаю, я не панутець. Ви знаєте, але я стою на тих позиціях, що, знаєте, дешева рибка, погана юшка. Коли Тимошенко підписувала свій час газ по $380, всі отримували мізерні зарплати. Зараз молоді хлопці 8 мільйонів виписали собі премії, але вони газ качають по 160, по 180. Я не знаю, що краще, робити вигляд, що ми всі рівні в бідності, а виходити на вулиці Києва, ось зараз Зеленський там в Ізраїлі є чи був, я їздив на святу землю, гріхи замалювати. То автомобілі там набагато гірше, ніж у українців. Один Геленваген бачив, і то мені сказали, що це, знаєте, це з маєтка Коломойського. Дивіться, і два крузака. Тобто ви вважаєте, що зарплати керівництва «Нафтогазу» є нормальними? Я вважаю, що якщо з ними вклали таку угоду, хтось з ними угоду укладав, це ж не вони самі собі приготували угоду. Але ж є поняття злочинної угоди, несправедливої угоди. Подавайте в суд, що з ним держава неправильно зробила угоду. Передивляйтеся. Так, її. Це якраз і те, що і починає... Дивіться, Володимир Зеленський поставив це перед урядом. Ну, давайте, от, так, уряда, давайте... От давайте подивимося, як уряд Гончарука виконає завдання президента, яке він йому поставив, коли дав йому другий шанс. Тим більше ви зачепили тему українського газу, газу українського видобутку. Видобутку? Я кажу просто про ціну на газ, по якій ми купуємо. І тому ось я як платник за газ, я приватник, знаєте, я куркуль, я куркульського роду. Тому я плачу за газ і знаю, скільки він коштує. Ось при Порошенко рік тому я платив під 9, по-моєму, 60, а зараз 7,60 плачу. В цьому році я плачу дешевше, ніж рік тому. Я людина, яка сама платить за газ. А тим більше зараз... І наскільки дешевше платить? Ну, на 2 гривні майже. На 2 гривні. Ой, велика знижка. А мені по газу я плачу за всі будинки, вибачаюсь, я в місяць десь на $350 менше плачу. Ну, ви знаєте, є такі поняття, коли, скажімо, доходи. Стиснути українцеві один орган так, щоб він став синім, таким фіолетовим, а потім, і коли він почне скавуліти, потім трошки попустити, і він буде, коли Бурочковий, скаже, о, супер. Оце, мені здається, зараз оці 2 гривні, воно, коли ми розуміємо, що весь газ українського видобутку потім перемішується з газом російським, так званим словацьким, і... Нібито швейцарським, через компанії прокладки, це ж мафія. Купується. Це мафія, по суті, сама собі узаконила. Тут я не маю права говорити, що я якусь вашу точку тоді зору... Тоді давайте боротися з мафією, а то ми починаємо дивитися, в кого які зарплати. Так, ну... це важливе питання, бо... Так вони мафія просто... настільки нагло, що вони собі зарплатами, це, по суті, узаконена мафія. Тоді у нас наступного разу буде можливість обрати іншу мафію до Верховної Ради. Пане Дмитро, але що дивіться. Іншу Верховну поки що не видно, щоб пане хотіли Дмитро, іншу партію по-перше, обирати. По-перше, ми нікуди заглядаємо чужі кишені, це наші кишені. Тому що ці люди отримують, працюють на державу, на державні компанії. Державне підприємство. А, тобто люди або міністри, якщо ми з вами говоримо про міністрів, вони так само отримують кошти з бюджету. Тобто це наші гроші. Наші гроші безпосередньо. Ну, бюджет, ще те, що сказала, тому ми, бюджет – це народні гроші. Ну, це, да. Тому ми маємо право ставити питання про їх доходи. Тому що, коли, наприклад, ми візьмемо, да, от скандал, наприклад, був не лише Скоболєв, у нас із паном Смілянським скандал, ви знаєте, да, який зараз отримує більше, ніж його колега, яка керує американською поштою. При тому, що американська пошта, об'єми там не українські пошти. Ну, хтось йому цей контракт запропонував. Я кажу, що питання не в Смілянському, питання, хтось правильно. Прописує питання контракт. Питання політичної правильно? Відповідальності, в тому числі тих людей, які зараз є, представляють виконавчу владу. Пан Гончарук знову, і його оточення. Ну, знімуть Гончарука в травні місяці, ну... Я ж кажу, ну знімуть його. І все одно не за те, що його знімуть, що у Коболєва велика зарплата. Ну, мені здається, воно може контроверсійно, але якби, скажімо, 2-3 автоматника в такій чорній формі з балаклавами, з якимись надписами якихось дуже тих багато тих структур, так званих антикорупційних, просто постояли би під кабінетом з того ж таки Смілянського чи Коболєва, вони б, мені здається, задумалися і, можливо, навіть добровільно би написали заяву, що їм і не треба, можливо, 8 мільйонів доларів. А в нас є телефонний дзвіночок, а потім продовжимо. Будь ласка, доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? Ваше питання? Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Я не сів в першу часті, але я дуже хотів би посовітуватися з спеціалістами, чи правильно я розумію цю ситуацію. Ход вже по країні мислі о розділенні України. Але я хотів би спросити спеціалістів, чи правильно я розумію ситуацію. Я лично думаю, що Всевишній спеціально створив таку складну ситуацію в Україні з разнобоями, щоб ми преодолели її, а головне, перестали
на когось там учиться, поглядати на когось на сторону, а вспомнили, хто ми, що ми, обрели себе. І я думаю, наоборот, потім будуть до нас другі країни присоединяться, чим дербанить нашу Україну. Дякую, дякую, будь ласка. Перший відповідаєте. Чесно, я не зовсім зрозумів питання. Ну, він стосовно перспектив України і, власне, в тому плані, що просто у першій частині було розглядали про перспективи, чи вірите ви, що приєднається назад там Донбас, індустріальна частина Донецько-Луганської області, Крим, і чому би не розбігтися добровільно на основі референдуму? Ну, дивіться, я думаю, що Україна має продемонструвати, що її соціально-економічна модель має бути для населення і Донбасу, і Криму привабливіша, ніж ті варіанти, які їм пропонуються. Тобто, ну, так само, як було, наприклад, з Східною Німеччиною, так і Західною Німеччиною. Тобто, якщо Україна не зможе тут продемонструвати успіх економічний, соціально-економічний прогрес для людей, ну, я думаю, що ми з вами чудово розуміємо, що, на жаль, може так виникнути ситуація, що ті люди будуть шукати собі життя деінде. Знову таки, є приклади з Молдовою, да, і співжиття Придністров'я і Молдови. Ми бачимо, що десятиріччями там конфлікт є в такому замороженому стані. Так, добре, що не стріляються, але він і не вирішується. Тому ключове, що який ресурс ми зараз, от якщо ми з вами говоримо про Донбас, ключовий ресурс – це зараз є час. Тому що вже пройшло 5 років. Є частина людей, які на тих територіях, кому було 10 років, зараз 15 років. Да? Кому було 5 років, 10 років. Люди пішли в школи, там так само. І для тих людей вони вже живуть в іншій реальності. Якщо ще ми так декілька років, ми думаємо, що у нас є час розхитуватися, немає часу. Його вже немає. Тобто ми це мали робити ще вчора. Тобто ці люди, вони просто будуть в іншій реальності далі зростати, соціалізуватись. І, на жаль, Україна, яка поки що навіть для її громадян, які на великій території залишились, не виглядає історією успіху. Да? Тому що ми б з вами населення не губили, якби це була історія успіху. А, до речі, нещодавно були ці дані, да, з приводу навіть урядові, нібито цей псевдопідрахунок, ну, скоріше, така соціологічна оцінка з боку до білета. 37 мільйонів. 37 мільйонів. Так, а Україна стала, ми лідери по втраті населення. Тобто це показник того, що соціально-економічною моделлю, яка у нас є зараз в країні, неоліберальною моделлю, у нас щось не так, м'яко кажучи. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок, потім згодом вам, пане Дмитре. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Дивіться, я хотів уточнити по ціні газу. Попередній уряд Гройсмана обіцяв літом ціну 12 гривень за куб, а на опалювальний сезон 15 гривень. Так що зараз ціна, я рахую, адекватна. Зрозуміло, тут це запитання підтверджує. Але, пане Дмитре, давайте вже, щоб було порівняно, складне питання наших перспектив геополітичних. України як не як країни, а України як держави. Ну, у нас дуже прекрасні перспективи. Ми нікуди не дінемося, ми приречені на успіх. Восени нам повернуть Донбас, незалежно від того, хочемо ми цього чи ні. Бо ми якось не дивимося на те, що Росія втратила в чомусь більше, ніж ми від цього. Вона ввійшла в конфлікт 6-ю економікою світу. В минулому році вона була 12-му, по 19-му році, скоріш за все, буде 14-ю. І у них вони поставили на завдання повернути Донбас Україні. За це відповідає, він був віце-прем'єром. Дмитро, ви що не знаєте, що санкції вбивають слабшого? І в даній ситуації антиросійські санкції, вони вбили також і українську економіку. Особливо та, яка була тоді орієнтована на російський ринок. Бо тому що в Європі нам нічого не запропонували взамін. Ви знаєте, тут всі щось втрачають. Ви питаєте, чим це закінчиться? Ми економіку втратили. Де ми втратили? У нас зараз зростання, хоч з нуля, але все-таки ми там 3-2. Де ви черпаєте цей оптимізм? Я в собі черпаю. З яких даних? Я в своєму житті черпаю, з інформації черпаю. Вибачаюсь. Я знаю, що навіть я... Навіть з урядових даних наша економіка втрачає. У нас до грудня, у нас зростання до минулого минулому року, до 18-го року, у нас падіння промислового виробництва 8%. Ні, я ВВП кажу, не промислове виробництво. Промвиробництво у нас скакнуло за рахунок долара, дуже класно можна ВВП, показати. ВВП, насправді, ви чудово розумієте, що є нюанс, пов'язаний з номінальним ВВП. Тобто грошовим ВВП. У нас зростання 3,2-3,4. Зростає гривнева маса. Стоп, скільки в Росії зростання ВВП на минулому році? Так, можна ще чіпати облігацію. Я просто кажу мотивацію. Мотивацію. Донбас нам повернуть.
Хочемо ми того, не хочемо. Хочуть люди там. А ви що, не хотіли б повернення Донбасу? Я хотів би, а взагалі хотів би. Власне, всі це повернути в тих кордонах, як було. Більше не треба лізти, бо не треба повторити історичні помилки. Можна... Хвилько, в нас є телефонний дзвіночок, і потім ми продовжимо. Тому що оце, до речі, цікаво. Я бачу, це також хвилює і людей, тому що люди дзвонять. Доброго вечора, ви в ефірі. Будь ласка, яке у вас запитання, можливо, до теми нашої розмови, дискусії? Добрий вечір. Мене звати Дмитро, Чернівецька область. От в мене таке питання. Танчі чоловік каже, що він 2 гривні платить. Я поїхав за кордон, хата від баби зосталася, ніхто не живе. За доставку газу, як я маю платити? Як та пеня буде рости? Ну, людина попала в лікарню. Це іздівательство над людьми. Він отримує 8 мільйонів премії, я отримую 1600 пенсій по інвалідності, а пенсія менша за прожитковий мінімум. Іздівательство над людьми. Розумієте? Зараз ми, пан Ків, оптимістичну точку зору, ну, хоче донести до глядачів. Перед цим ви казали про ціну на газ. Ціну на газ казали, що Гройсман обіцяв 12-15, зараз ми маємо 7-50. Те, що там є про доставку газу, те, що є субсидії, треба оформляти, це інше питання. Ми кажемо про конкретну ситуацію. Просто на початку осені всі мені казали, що взимку буде газ по 12. А я казав, що газ буде дешевше, ніж за Порошенка, і всі на мене тикали. А я казав, що є діалектика, і по-іншому воно бути не може, розумієте? Це як Зеленський приречений посадити Порошенка від того, хоче він того, чи він його коли посадить. Коли влада бачить, які заборгованість населення перед облгазом і тому подібне, вони... Будь ласка, пане Олексій. Я просто хотів сказати, дивіться, з приводу того, що ціна не зросла, це зрозуміло, тому що Зеленський чудово розуміє, що багато в чому його рейтинг довіри, який він мав на осі, да, там близько 60%, це рейтинг побудований в тому числі на очікуваннях, що він буде займатися питаннями комунальних тарифів. Так само, погодьтесь. Ні. А згадайте, можна закінчити. Дивіться, згадайте, будь ласка, навіть цю зустріч Володимира Зеленського і пана Гончарука, де Зеленський йому дуже конкретно про це сказав з приводу ціни і комунальних тарифів. Тому цей нюанс є. Другий нюанс. Проблема в чому є? Проблема є в тому, що навіть та ціна, яка є, на мою думку, вона є так само несправедливою, навіть без збільшення ціни. Тому що у нас за з 14-го року відбулось збільшення ціни на газ, от вдумайтесь, більше ніж на 1000%. 1000%. А тому, що переважна більшість газу, який ми використовуємо, це український газ. Він не коштує таких коштів, але була вигадана така хитра формула. Всі завжди так? Казали, кожний президент якось кандидат казав, отих 20 мільярдів нам вистачить, бо це український газ. Український так званий Дюссердорф плюс, да, що у нас навіть український газ, який ми добуваємо, цей газ, він ми нібито купуємо його з доставкою на хабі в Дюссердорфі. Навіть український наш газ. Це плюс 100 євро. Да, абсолютно вірно. І тому склалася ситуація, що у нас зараз, навіть та ціна, яка є, вона є, по суті, несправедливою. Вона могла бути в 2-3 рази меншою. Тому що, по суті, дивіться, от, щоб просто не бути голослівними, навіть в парламенті, на рівні парламенту реєструвались постанови, які б дозволяли це зробити. Згадайте цю постанову Юрія Бойка, да, де вони показували, що можна як мінімум на 15% знизити, а для комунальних послуг це взагалі могло б, якби її прийняли цей законопроект, то взагалі близько 2 рази знизити для населення. Тобто говорити, що навіть зараз не мав політичних рішень, які б дозволили знизити, вони є. Плюс Україна могла перейти нарешті до прямих закупок газу у «Газпрому». І це нам так само одразу. Ну, домовилися, але... Поки що ні. Ну, в стадії. Більш того, мене насправді вражає, як пан Коболєв, який, до речі, був противником навіть транзитного договору, як він зараз намагається собі приписати, що оце ж транзит, він один з авторів цього договору. Насправді, ми пам'ятаємо, керівництво «Нафтогазу» в контексті Коболєва активно саботувало цей процес. Вони У нас є телефонний дзвіночок, а згодом переходимо до наступної теми. Доброго вечора, ви прямому ефірі. Добрий вечір. Це я з Краснодона, Луганської області. От мене Ніки Якубіну, Акфещенка, вопрос. Да. От ви сказали, к осені Донбас вернеться. От я вважав себе патріотом. Мені 62 роки, я 38 років на шахті проработав. І маю від правительства 3 ордена шахтерської слави. Но я активно по моим звонкам слышно, вы против государственного переворота. И вот вы говорите, что Россия. Да нет, товарищ Мещенко, после того, как 6 лет нас долбят, если, не дай бог, будет мобилизация, у нас ни разу не было, даже я, больной, возьму автомат и пойду воевать.
Вам никогда не поставить Донбас на колени, понимаете? Упс. Вашими разговорами. Дякую, дякую, дозвончу з Краснодона. Ми на відміну інших каналів даємо... Свідок, я можна... не намагався ставити... Ні, ми даємо можливість визвати навіть дзвінки з непідконтрольної... Це правильно, ми маємо цю території повертати. Ми повинні знати спектр, але це якраз до теми, пане Дмитрію, до теми того, що сказав Олексій. А що Україна дала з аргументації для тих людей, які зараз мешкають... І вони бачать, що тут по вулицях бігають ті, якісь ті неонацисти, які, до речі, фінансовані із держави, з державного бюджету. Коли тут можуть журналісти просто голову зламати, чи штаб політичної сили якоїсь спалити. І це все безкарно відбувається. Коли Коболєв зухвало сміється в камеру, що в нього все дійсно преотлічно. Скажіть, будь ласка, а що на тій території не можуть журналісту просто так голову зламати? І це когось турбує? Теж є. Ось ми кажемо такі речі, ми всі кажемо з точки зору своєї позиціонування. Ви знаєте, ось ми говоримо про газ. Я досліджував цю тему, чому я так нахабно кажу. Великі дослідження робимо. Ми перші, хто ми за 13 місяців до виборів сказали, що президента буде Зеленський, по-іншому бути не може. Дослідження великі робили, тому я знаю. А хто ми? Хто це? Я потім розповім, що буду рекламувати. Гаразд, це правильно. Так. То я скажу інше. Задаєш питання. Що для вас там 60-70% кажуть, що для нас головне зменшення цін на комірний газ. А коли після цього задаєш питання, чи вірите ви, що політики, яких ви обираєте, будуть займатися проблемою зменшення комірного? Знаєте, скільки людей вірять? Як ви думаєте? 50 на 50. 18%. Оце 8... Що це за дані? Назвіть джерело, будь ласка. Що? Джерело даних. Я потім покажу, я ж кажу, не буду. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. Ми не можемо довіряти таким даним. Гаразд, потім... маєте вказувати джерело. Гаразд, гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Харківська область. Селянка. 47 років стажу. Возраст около 70. Скажіть, будь ласка, вчора на каналі News One представитель оппозиционной платформы «За життя», я включила, к сожалению, уже поздно. И речь была таковая. Надо селянам, которые имеют земельные участки, свои, дать хорошие деньги. Потому что в случае переселения их в города, чтобы они могли... Ну, была у них возможность за паї купить дом или квартиру. Дякую, зрозуміло питання. Якщо можна, буквально коротко, хто хотів відповісти, і йдемо далі. Йде питання, напевно, що людина вже розуміє, що закон такий про те, що визнання землі сільськогосподарського призначення товаром таки прийме більшість, монобільшість. І швидше всього, що потреба у цих сотнях тисяч маленьких особистих і фермерських господарств відпаде. А у нас нема мільйонів фермерських господарств. Ні, у нас є мільйони селян, давай так говорити. Так. І... Ну, є мільйони селян, які поки що мають свої земельні наділи. Так, і вони ніхто, би... вони ж ніхто з їх наділ, вони просто будуть більше отримувати орендної плати. Ну, не ніхто... факт. Знаєте, факт якщо більше. Держава зараз не може навести лад в контексті ринку оренди, то які у нас є гарантії, що держава зможе навести лад в контексті ринку сільського землі? Там вже вийшло, що всі, хто мали паї, у нас є два типи землі, так? Є земля людська, які, це паї, які мають селяни 2-4. То приватизаційний сертифікат мають. Ні, вони, це а. Так. Це те, що вони паювали. Коли паювали землю, тоді було так. Сказали, що містянам віддали квартири на приватизацію безкоштовно, селянам віддали землю. Ні. Ви плутаєте щось. Там були підприємства, то була промислова ваучеризація. Люди так само на селі так само отримували сертифікати на приватизацію помешкань. Так, тому є. Що в сільських регіонах багатоквартирні будинки. Це правильно, але це є багатоквартирні будинки, де люди отримували частину квартири. Було питання ще, різні речі. Чи давати паї радгоспникам. Це були в різні часи. Це було в одні часи йшло. Давайте таким чином. Це трошки, можливо, не цікаво нашим глядачам. Ми йдемо далі. П'ятий президент України Петро Порошенко прийшов на допит до ДБР. Викликали в якості свідка по справі імовірної державної зради при підписанні Мінських угод у 2015 році. Прийшов Порошенко не сам, а з депутатами від Європейської солідарності, адвокатами та прихильниками. Вимагав, аби усіх пропустили. Охорона, звісно, відмовилася.
Вам має бути соромно. Ви не є поліцейським і ви не є українцем. Даєте мені можливість пройти всередину. Бо я йду на допит, але допит по Мінським угодам. Вони будуть намагатися робити політичне шоу в стилі сватів чи 95-го кварталу. Вони вміють лише шоу робити. І ми їм не дамо робити цих шоу. У прес-службі ДБР вимогу Порошенка пустити разом із ним депутатів назвали втручанням у роботу Держбюро та порушеннями закону. На допит пустили лише п'ятого президента з адвокатами. Тривав він приблизно 4 години, опісля Петро Порошенко поскаржився, що викликають його саме в ті дні, коли заплановані міжнародні зустрічі, наприклад, поїздка до Давосу. Пообіцяв, що наступного разу, 31 січня, прийде, якщо буде в Україні. По мінським домовленостям Україна все виконує. Мінські домовленості, які були підписані 5, 19 вересня, 12 лютого, які допомогли нам зупинити російську навалу, за невиконання яких запроваджені санкції проти Російської Федерації. У нас на сьогоднішній день ДБР діє на боці Росії. От... Питання до вас обох. Що це було? 95-й квартал, свати, чи це нове шоу? Ми розуміємо, що дані артистичні, що у Зеленського, що у Порошенка на високому рівні. Ну, це, звичайно, шоу. Він не розуміє ситуації, де знаходиться. Йому здається, що він людина, в нього низький рейтинг, що більше падає. Я перший почав говорити, що насправді те, що він підписав, це капітуляція України, якщо називати свій час. Тобто, але пане Дмитре, обвинувачення в державній зраді. Послухайте, ось він перелякався, з переляку понапідписував, потім перелякався і сказав, що не буде цього виконувати. І юли, от що виходить, що таке Порошенко. І чого йому їхати за кордон, я питаю. Він же ж, ну і слава, що йому робити в Давосі? Він же не рукоподаваємий, він же корупціонер, то що лякати, щоб там міжнародні лідери тікали, там ховалися, шапки надягали на себе. Пане Дмитре, а може він хоче показати, власне, всьому українському політикуму і всьому українському народові, що він навіть обвинувачений, особливо тяжкому злочині проти держави, бравує тим, що він хоче піде, хоче не піде. Попробували би ми з вами 28 разів не з'являтися на вимогу слідчого ДБР. Привели. Тому це ця справа. От в цілому, дивіться, оця вся історія. По-перше, Порошенко, там близько 14 є справ проти Порошенка. Поки що у всіх він є свідком. В тому числі в цій справі. Це один нюанс. Підозрюю, до речі, не голосили сьогодні. Да, абсолютно вірно. Другий нюанс полягає в тому, що насправді, мені здається, Порошенко зараз намагається активно вибудувати собі імідж, нібито він є такою, знаєте, опозицією, проти якої виступає влада. Ну, але насправді це, ну, так виглядає, чесно кажучи, не дуже якісна гра. Так формат називався, да. Формат Ляшка. Да, але не дуже якісна виглядає гра. Чому? Тому що, ну, все ж таки у нього було 5 років. ДБР так само, він був один з тих, хто ініціював створення цього органу. Роман Труба – це його кандидат. Да, ну тепер нова пані Венедиктова виконуюча обов'язки, але не суть. Да? Тобто ми розуміємо, що так чи інакше, це теж він зіштовхується з продуктами своєї ж діяльності, грубо кажучи. Третій нюанс, мені здається, полягає тут в тому, що зараз от Порошенко він опиняється для себе в достатньо небезпечній історії. Тому що йому тепер доводиться виправдовувати мінські домовленості. Згадайте, Порошенко був один з тих, хто намагався активно оцю всю акцію, коли Зеленський почав робити кроки, да, по Донбасу, маю на увазі, активізував обміни, потім була затверджена формула Штайнмайєра, зустріч в нормандському форматі. Він намагався качати історію, говорячи, що це все капітуляція, це мінські домовленості погані. А тепер йому доводиться самому приходити і виправдовувати мінські домовленості. Для чого він підписав? Ну, які він тоді справді погодив, да, підписав. Тобто, грубо кажучи, Порошенко тим самим, мені здається, влада його загнала в такий тунель, де у нього, щоб якось себе виправдовувати, йому тепер доводиться виправдовувати мінські домовленості. І тобто він не зможе стати, в випадку чого, можливо, він хотів би, стати лідером цієї, називаємо так, в лапках, да, протесту проти виконання мінських домовленостей. Тому що він, знову, ще раз суспільство бачить, що він підтверджується, що він є батьком мінських домовленостей,
хоче він це чи не хоче. А ну, Зеленський, насправді, от, якщо ми пригадаємо, він так і казав, що ну, не ми ж їх підписали, ну, але ми зобов'язані їх виконувати вже. Тим паче, що після зустрічі в нормандському форматі був оцей меморандум по результатам зустрічі, де було підтверджено, що вона буде в повному обсязі виконувати, імплементувати Мінські домовленості. Дякую. Пане Дмитре, на що, на вашу думку, сподівається Петро Порошенко тим, що він так бравує власною безкарністю? Ви знаєте, у нього погані технології, він завжди програє із-за цього, насправді. Він не розуміє, він тільки втрачає від цього, він бравує. Можна, політик може так ось хизуватися, якщо він впевнений десь, що він може вирилити. Йому дуже важко зараз. А може є якісь домовленості з Зеленським? Нема ситуації з Зеленським. Умовно кажучи, здомовленість, от розумієте, Зеленського вибрали для єдиної мети, щоб він знищив старе політичне покоління. Ось якщо він не посадить Порошенка, то у нас буде інший президент. Якщо і той не посадить, інший президент. У нас зараз канаюча стара політична еліта, яка вся насправді така ж смішна, як і Порошенко в цій ситуації. У нас рейтинги, тобто у нас виникає така парадоксальна ситуація. У нас навіть бояться міряти рейтинги, міряють довіру. А довіра, і кажуть, а ви знаєте, у Зеленського падає. Довіра падає, рейтинги – ні, це різні речі. Наприклад, у Черчилля 9 травня 45-го року був 100% довіра, але він за два тижні програв вибори, бо в нього не було рейтинга вже. Ось і все, це різні речі. Я знаю всі ці маніпулювання, всі бояться дивитися. Всі навіть зараз бояться замовляти дослідження, пункт про рейтинг викидають. Вони все міряють, крім того одного питання. А як би ви проголосували, якщо б вибори були наступної неділі? Дуже лякаються. Я збираю. Тобто, я таки зрозумів, що ті розчаровані так звані тікушки, ну тобто тих 25%, як ми лагідно їх називаємо, вони зараз відійшли від розчаровані у Порошенку. Зрозуміло, що в зв'язку з тим, що сам голос, який теж на правому спектрі, голос не на якому спектрі, це просто погана копія Зеленського. Розумієте, ну, він втратив все. То получається, що у нас збільшується частка протестного електорату, і не дай Бог може захопити маргінали, ультрарадикали. Не протестно, ультрарадикали у нас теж злітають. У нас виходить така ситуація. Наприклад, було так, в цьому на заході були більше туди голос. Порошенко там повертається до свободи, на сході було більше ОПА-платформи, а там все перетікає на Зеленського. Ну, я насправді думаю, що ситуація дещо складніша, тому що Зеленський, по суті, є показником, це початком великої мирної електоральної революції, але він не є і кінцем. Так само, як і «Слуга народу» не є кінцем цього. Я думаю, що ми по подальшому з вами побачимо, можливо, навіть появу інших ще додаткових політичних проєктів. Але з іншого боку, ми маємо знову-таки бачити, що частина, скажімо так, політичного класу, який вже зараз, ну, у нас представлений, в тому числі в парламенті, я б не сказав, що, знаєте, повністю все там перетікає або зберігається за «Слугою народу». Це, до речі, далече не так. Ну, ви, тому, що, ви політологи, політехнологи, от поясніть, будь ласка, звідкиля оцей феномен, що півроку президент при владі, а в нього рейтинг досі тримається. Я поясню. Я зараз просто поясню. Ну, я давайте так. Ми поки що не міряли після зарплатного скандалу. Ось, дайте, я те, що не можу сам поміряти, я краду. Я завжди визнаю, я всю соціологію краду, що є в країні. Нема жодної альтернативи. У них завжди був запасний президент. У нас, коли ставиш питання, Зеленський, або хто, або ніхто, розумієте? До тих пір, поки не з'явилася хоч якась альтернатива, в нього тримається, від нього все відскакує. Те саме зі «Слугою народу». Як тільки з'явиться альтернатива нового покоління, це просто нова партія нової політичної еліти, яка з косяками все, а другої нема, вона одна. І новий президент позасистемний на мої політичної еліти. І жодної вміняємо альтернативи. Не кажіть, що Тимошенко є альтернатива, чи Бойко є альтернатива. Ні, це теж збитий льотчик. Воно рейтинги, якщо ми рейтинги, у них зростає. Вона, до речі, була нещодавно дуже Тимошенко була дуже переконлива, до речі. Поміряйте. Групи рейтинг, так, останні два дослідження, вони висять у відкритому доступі. У першому це, по-моєму, 14-та сторінка, а у другому не пам'ятаю. Питаю, на які питання, якщо вибори були наступного, то що в них вилітає? У них вилітає, я знаю, що робив РНБ. Справа в тім, що рейтинг Володимира Зеленського – це не рейтинг довіри. Це рейтинг, це рейтинг очікувань. Я кажу, це очікування, рейтинг, це не про це питання зараз, довіри. Дивіться, рейтинг очікування не може тривати ваш опонент, вічно. Ваш опонент сьогодні погодився, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви прямо в ефірі. Доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? Питання?
зірвався. Гаразд, йдемо далі. В ОБСЄ розкритикували законопроект Мінкульту про дезінформацію. Представник організації зі свободи ЗМІ Арлен Дезір висловив занепокоєння щодо низки положень документу. Я розумію необхідність боротьби з дезінформацією, особливо в контексті нинішнього конфлікту в Україні та навколо неї. Але це не повинно робитися за рахунок свободи засобів масової інформації та втручання держави в ЗМІ і організацію журналістської діяльності в країні. Більше того, чинне українське законодавство вже передбачає механізми протидії суспільно небезпечній інформації. Арлем Дезір – представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ. Дезір також готовий обговорити законопроект з українською владою та провести юридичну експертизу документу щодо впливу на свободу ЗМІ. Нагадаю, раніше Національна спілка журналістів України та Європейська федерація журналістів розкритикували документ через сильне втручання держави у роботу ЗМІ. Отож, панове, дійсно обговорюємо це, нас це питання дуже хвилює, тому що буцімто існує стаття чинному кримінальному кодексі про наклеп. І при тому цьому вводиться абсолютно розмите поняття, яке попахує, знаєте, таким радянщиною, в гіршому значенні цього слова, таким, знаєте, це дезінформація. Саме ця дефініція слова така розмита. На вашу думку, в Європі, як вони звикли, глибоко стурбовані, що з цього буде? І чи монобільшість часом не пролобіює, власне, цю радикальну версію закону у виконанні пана Бородянського? Дивіться, я думаю, що насправді так воно не буде. Тут я буду навіть деяким мірою оптимістом. Чому? Тому що, по-перше, ми вже бачимо реакцію все ж таки європейських країн, і вона має вплив на Україну. Це раз. По-друге, під паном Бородянським хитається крісло. Тому що я повертаю знову до того відео, де Зеленський зустрічається з Гончараком, де він сказав Гончаруку, що міністерство пана Бородянського має бути розділене навпіл. Тобто має бути створено, що... Ну, більше бюрократію стане. Да, не зовсім. Тобто це означає, що пану Бородянському доведеться ще раз пройти через горнило Верховної Ради. Тому що його посада, як і він і зараз, вона зміниться. Тому що буде окреме Міністерство спорту, Міністерство культури. Чи його буде готова діюча Верховна Рада проголосувати за нього? Я далеко цього не впевнений. Та ось там біороботи, вони... Ні, я далеко. Дивіться, з паном Бородянським він настільки став, мені здається, токсичною персоною, що я думаю, що може так стати, що він не збережеться. Мої 2 хвилини, звичайно, не буде прийнято. Це вже принципово прийнято рішення. Зеленський знову здасть доручення, і Бородянський злетить. Як я в цьому приводу говорив, я тільки тут Толерана Перегора буду цитувати, що це не злочин, це більше, це помилка. Розумієте, цей закон, ось і все. Дякую, і ми йдемо далі. В Офісі Президента України не знають, хто літав з Зеленським в Оман і чи підписувалися там якісь двосторонні документи. Така офіційна відповідь на запит видання «Українська правда». Нагадаю, 5 січня прес-служба Офісу Президента повідомила, що Зеленський прибув із візитом в Оман. Разом із сім'єю він туди відправився за власний кошт. Ну, тема дійсно вже ніби вона звучала, але з тим, що завтра день народження президента, можливо, він ще десь якісь теплі краї полетить. Ваша точка зору, от дійсно, чому не можна було узаконити, бодай, на рівні своєї протокольної служби цю поїздку? Адже попередній президент взагалі собі дозволяв на Мальдіви змотатися і навіть нікого не ставити до відома, як головнокомандуючий, де він і що він взагалі під якимись фальшивими прізвищами виїжджав. Ну, я думаю, що з цією ситуацією поїздкою в Омані тут насправді була виникла комунікаційна проблема в контексті роботи Офісу Президента. Тому що мені здається, що якби Зеленський сказав, що я їду в Оман відпочити трохи, ну і їде, тобто у нього є така можливість фінансова. І згадайте, навіть коли він тільки був обраний президентом, він декілька днів поїхав в Туреччину. І він про це сказав, да, і це не викликало якогось такого розпачу. Тобто тут справа, більш того, тут і інший навіть контекст, тому що на відміну від Порошенка, да, який, згадайте, кричав «Путін нападет», а потім поїхав на Мальдіви відпочивати, ну Зеленський не кричить «Путін нападет». І ми не чуємо з його боку таку риторику. Дякую. Да? Тому я думаю, що тут була комунікаційна проблема, що Зеленський, на жаль, про це не сказав, тому що він би справді позбувся безлічі питань. Якби з самого початку сказав, так, я поїду, тим паче, що, наскільки я розумію, там була така ситуація, що відмінився візит Держсекретаря Сполучених Америки до України, а він тепер не буде кінці цього місяця, він був перенесений. І у Зеленському просто, по суті, виявилося, скажімо так, прогалина часу,
яку він вирішив так використати. Я би з вами погодився, але, пане Дмитре, а як ви ставите до того, що якщо, скажімо, президент проносував, що він за власний кошт, це був не робочий, не дипломатичний візит, то пані Мендель, а чому тоді він зустрічався з їхніми, там, їхніми чиновниками? Це його справа, з твоєї точки зору. Мені, якщо ти почуваєш, то який статус? Ну, ти почуваєш? Ну то що, я теж вам кажу, був на святій землі, вималював гріхи, вийшов на пляж. На пляж за півгодини мене розшифрували, вони дивляться наші новинні канали. І мені кожен ранок, коли я виходив на танні на пляж, доводилося читати лекцію про політичну ситуацію в Україні. Ну то й що? Може його теж та людина в цій штуці впізнала і почала задавати навіть питання. Політтехнолог і президент побудуються різні статуси. Так, якщо навіть на політтехнолога китається, то на президента тим більше. Ні, ну давайте, можливо, на такій інтризі ми завершимо нашу розмову. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Аналітика. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас в Facebook, Instagram, Twitter, YouTube та на Телеграмі. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.